Отримання теплоносія з необхідною зниженою температурою відбувається за допомогою насосно-змішувального вузла. В ньому відбувається змішування теплоносія з подаючої магістралі, наприклад, від котла, та теплоносія з низькою температурою. Змішувальний вузол обладнується двоходовим термостатичним клапаном. Температуру змішування виставляють за допомогою термостатичного регулятора R462L, який оснащений спеціальним зондом. Важливий елемент – кульові крани для обслуговування насоса.